Привіт! Сьогодні ми зустрінемось з повелителями душ, заскочимо в DLC та розмотаємо решту босів Dark Souls. Це друга частина проходження, тому якщо не бачили перший відік, прошу перейти туди, бо нічого не зрозумієте. А для тих, хто залишився, нагадаю, що було в минулій частині. Отже, я дійшов до двох дзвонів, після активації яких відкрився шлях в Анор-Лонду. Там здолав захисників Гвіневер та в нагороду отримав чашу, за допомогою якої я можу телепортуватись між багаттями. Далі мій шлях лежить в Новий Лондо. Першим ділом я повернувся до Інгварда. Побачивши чашу, він, як і обіцяв, віддав мені ключ від печаті. Поворот важеля і тони води пішли вниз, відкриваючи справжнє обличчя затопленого міста. Там я зустрів темних духів, і вони виявилися складнішими за більшість босів у цій грі. А в кінці здоровенний колодязь, що веде прямо в безодню. Надягаємо кільце Арторіаса і йдемо вбивати нашу першу велику душу. Та якщо бути точним, то це шматок душі самого Гвіна. Колись він розділив свою силу, віддавши частину королям, а частину дракону Сіту. Царків згубила жага до влади, вони хотіли більше душ і цим знищили власний народ. Щоб зупинити заразу, Інгвард із колегами просто затопили місто разом із живими людьми. Тепер колишні правителі вічно тиняються у пітьмі. Щодо самого бою, арена в безодні має дуже специфічне сприйняття простору. Ти взагалі не розумієш, чи вже підійшов впритул, чи до ворога ще метрів 10. Король махає мечем, кастує магію тьми і міцно обіймає, видушуючи душу з персонажа. Спочатку я взагалі не вдуплив, чому бос називається Чотири королі, і тільки на третій раз, коли я вже був мертвий, нарешті розгледів їх усіх. Здоров'я у них спільне, а з'являються вони по черзі, тож я просто вдягнув найважчий обладунок, який знайшов, і старався якнайшвидше розібрати їх по одному. Після перемоги мене зустрів... пеніс, схожий на Едді Мерфі. Це Змій Каас. Саме він підбив королів на ті звірства і за сумісництвом став причиною нещасть у майбутньому DLC. Другий такий був в храмі вогню, але так як я поговорив вперше з Каасом, то бліда версія члена образилась і сховалась як на морозі. Тож я встановив чашу на п'єдестал, і від цього відчинилися проходи до решти власників великих душ. Першими я пішов провідати відьму Ізоліту та її дочок. На вході мене зустрів єдиний чоловік у їхній великій родині – невтомний воїн. Це син відьми і, власне, причина, чому навколо все залите магмою. Спочатку він поводився цілком адекватно та не проявляв агресії, аж поки я не зняв одяг з трупа його сестри. Я побачив повідомлення від гравців, де писало, що це безпечна зона. Мене надурили. Сам бій полягав у тому, щоб просто бити по його руці. На цьому все. Магма застигла, і це відкрило шлях. Далі я зустрів колишніх босів, які тепер були звичайними мобами і помирали ще швидше. А за ними на мене чекала копіпаста демона притулку. По лору це перший демон і останній магістр справжньої магії вогню. Далі з'явилася піромантія, слабша версія того, чим вбивали колись драконів. А за метрів 10 від нього розробники впихнули ще одного боса – демона Стонога. Саме з нього випадає кільце, яке дозволяє бігати по лаві, і яке його породило. Бій максимально всратий, камеру кидає куди захоче, а так ворога взагалі не видно. І от кого я точно не очікував зустріти в цій дупі світу, так це Солера. Він зовсім занепав духом і карав себе за те, що так і не знайшов своє сонце. На жаль, це була наша остання зустріч, аж якось шкода цього добряка. Надіюсь, він поборов свій смуток і знайшов іншу ціль в житті. Ну і сам Ізоліт. Всюди гріють лапки якісь ходячі дупи, і в каналізації колись величного міста ходять дивні восьминоги. На підході до боса я зустрів живу дочку відьми та відправив її на побачення з родиною. А за нею було місце, де почався кінець цього всього Ізоліту. Місце, де відьма намагалася створити штучне перше полум'я, але не стягнула. Тому все залило магмою, повилазили демони, яких ми зустрічали по ходу гри, а звичайних людей заразило, від чого ті стали монстрами. Одразу я побачив два оранжевих кореня і подумав, що мені потрібно бігти до них. Тож без проблем ламаю перший, після чого це коріння відростило додаткову руку. Що, а те, що підлога почне провалюватись, я не очікував. Тому від впевненого ляща цього боса я полетів вниз. А далі почалося те, що підпалювало мою жопу сильніше, як будь-яка азійська локшина. Дорога до боса займає 3 хвилини реального часу. 3 хвилини тупої біготні, щоб вмерти від одного удару. Коли я нарешті відрубав другий корінь, у цієї падли відросла ще одна рука, і вона просто спопилила мене праведним вогнем. Дякую, що хоч коріння не відростає назад після смерті. Фінальний момент – це коли під натиском рук треба перестрибнути яму, щоб потрапити в саме серце. Тут я просто дропнув гру.
Витратив я на це геніальне рішення геймдизайну добрих години півтори. Мене аж трясло від злості і того, як це могли придумати. Коли ж я все-таки дійшов до причини моїх страждань і прихлопнув того жука з одного удару, я не відчув нічого. Просто апатія і ледь помітне задоволення, що це нарешті закінчилось. Далі мій шлях лежав до місця проживання того самого зрадника дракона Сіта. На порозі мене зустріли броньовані кабанчики, де я, скориставшись їхніми габаритами, кіберспортивно поробив їх на шашлик. Там же завалив кристального голема, з якого випала зламана підвіска. Запам'ятайте цю штуку, вона потрібна для входу в DLC. Ну а далі я прийшов у гості до дракона-нудиста, якось підозріло швидко. Я трохи побігав по арені, але взагалі не вдуплив, як його можна вдарити. Натомість він кидався магією, яка накладала прокляття, а вмирати від неї я точно не хотів. Відступаючи, помітив, що можна вийти з арени. Не знаю, баг це чи фіча, але ладно. Вже з бомбами за поясом я вирішив взяти реванш, та нічого не зрозумівши, просто вмер. Воскрес я не на останньому багаті, а у в'язниці Сіта. Про душі, які в мене були, можна забути. Забрав ключ від камери в тупенького наглядача і тільки но вийшов з камери, як місцевий музика запустив свою шарманку. На ці прекрасні звуки вилізли невдалі експерименти дракона. Взагалі, Сіт в пошуках знань наробив дуже багато жахливих речей. Його слуги ходять по лордрану та збирають матеріали для наукових досліджень. Так з'явилися місячні метелики, кристальні воїни з големами та ось ці медузи. Але разом з ним і магія кристалів, яку використовують по всьому світу. Неоднозначна рептилія, коротше. Живе він у величезній бібліотеці, яку подарував йому Гвін разом із шматочком душі. Вся вона віє вайбом Хогвартсу, багато книжок, сходи, що рухаються самі по собі, та невідома магія в кожному кутку. А свій найбільш вдалий винахід Сід тримає позаду володінь у кришталевій печері. Шлях до неї лежить через невидимі стежки, геніально як на мене, та пасивних місячних метеликів. Вмирати на цьому босі не дуже хотілося, бо шлях до нього знову довжиною в життя. Отже, Сід зрадив своїх побратимів драконів, бо ті його булили. У нього не було луски, яка робила драконів безсмертними, а жертва булінгу – це завжди проблеми в майбутньому. Сід зробив собі магічний кристал, який робить його безсмертним, і всіма силами його захищає. Та дурний тому, що не захистив його від звичайної людини, яка може знищити все, до чого руки дотягнуться. Ну і що, допоміг тобі твій великий розум? Без каменя і допомоги геймдизайнера ти вже не такий крутий. Далі шлях веде до останнього власника великої душі Ніто, повелителя могил. Живе він у склепі, де з початку часів ховали всіх людей та прославлених воїнів. Зараз ці могили охороняють скелети та некроманти, які вміють їх оживляти. Але на цій стадії гри я вже не відчував від них жодного супротиву, просто проїхав катком по всьому кладовищу. Єдиною реальною проблемою стали скелети колеса. Якби я був хоч трохи слабший, думаю, затримався б тут надовго. Першим босом, якщо його взагалі можна так назвати, виступив Вихор. Це некромант-зрадник, який вкрав частину сили Ніто. Саме він створив ті колеса та інших монстрів із кісток померлих. Бій із ним ви бачите самі. Далі я спустився у склеп велетнів. Цікавий факт, звідси можна розгледіти частину ізоліту, про це я ще розповім пізніше. У цій суцільній темряві я зустрів Патчеса, той самий хмир, який підставляв мене ще в Demon's Souls. Я вирішив не порушувати традицію і знову йому підіграв. В ямі, куди він мене скинув, я знайшов залишки експедиції. Клірики, що спускалися вниз, померли та збожеволіли, і лише їхня супутниця Рея ще трималась. Я говорив, що принцес рятувати не будемо, але вийшло як вийшло. Що це за істота колись була, я не маю уявлення. Неприємна локація, одним словом, нічого не видно, тож я був неймовірно радий нарешті побачити світло. І вид тут просто шикарний. Блакитний океан і величезні дерева. Це місце, де колись жили дракони, і ми туди ще обов'язково підемо. Ну і сам Ніто, груда кісток в плащі, який захищає від ударів. На арені з босом також присутні скелети, які не помирають. Повелитель могил був найпершим мертвим, у війні з драконами він використовував хвороби та токсини. Про бій нічого не скажу, бо знову ж прийшов занадто перекачаним, тому просто танком пішов на боса і зарубав його. Так остання душа повелителів потрапила у мою сумку. А перед тим як піти до лорда Гвіна в саме серце горнила першого полум'я, я вирішив покінчити з рештою босів, яких пропустив, та локаціями, які не так вже й легко знайти. Першим ділом я вдав в себе яйце. Ворона натяк зрозуміла і доставила мене туди, звідки все почалося.
у в'язницю, де наш персонаж уперше відкрив очі. У своїй камері я підібрав дивну ляльку, вона нам ще знадобиться, і вирішив знайти того самого наглядача. На жаль, ним виявилась чергова нагла копіпаста минулих демонів. Я втретє вбив початкового боса, тому можна звідси йти. Далі шлях лежав крізь хранителів картини. Величезне полотно на стіні це не просто декорація, а портал у світ, куди скидають увесь непотріб Лордрану. По лору сюди відправляють невдалі експерименти Сіта, а по факту ця локація копія першого рівня прототипу гри. Сюди впихнули всіх істот, яких не знали, як використати в основній сюжетці. Навіть босом тут мав бути Ніто, але його все-таки змогли внести в лор. Шкода, що сюди не запхнули ложе хаосу. Що мене веселить, так це бажання Бабадзакі впихнути ще більше копіпасти в гру. Не знаю, що його зупинило всунути урізану версію боса фаланги в сюжет, але ладно. Захисницею нещасних тут виступає Присцила. Це експеримент Сіта над безсмертям. Вона не нападає, а лише просить залишити їх у спокої. І, чесно кажучи, це було правильно. Та оскільки я хочу вбити всіх босів, вибач. Чомусь саме таких боїв я очікував усю гру, де треба хоч трошки подумати, де бос має унікальну механіку. Але маємо, що маємо. А взагалі дуже круте місце зробили, із своєю атмосферою. Дати сюди ще хвилин 15 геймплею, і сучасні студії продали б це як окреме DLC. Далі я пробив цицьку Гвіневер, через що єдиний бог, який залишився в Анорлонду, виключив мені світло. Коротше, Гвіневер, сонячні вулиці, гігантські лицарі та навіть, можливо, сам Орнштейн – це лише ілюзія, створена богом обману Гвіндоліном. Насправді, всі давно покинули це місце, а він залишився на самоті охороняти порожню могилу батька, лорда Гвіна. Сам Гвіндолін мав народитися дівчинкою, але вийшов пацан, тому він не сонячний бог, а місячний. Прогресивний, коротше. Битва з воно цікава, Гвіндолін створює безкінечний коридор і постійно відступає. Поки до нього біжиш, потрібно ухилятися від магії і стріл. Оскільки я просто зачищав карту, складності не відчув, ну а нагорода у вигляді порожньої скрині в кінці максимально справедлива, як на мене. Далі мій шлях лежав у DLC. Розповідати про те, як у нього потрапити, я не буду, певно вже всі знають про цей геніальний квест від Бабадзакі. Скажу тільки, що без гайдів додуматись до цього майже нереально. В кінці озера, де була гідра, з'явилася чорна діра, я спробував її помацати, і тут же велетенська лапа затягла мене всередину. Першим мене зустрів страж святилища. Якогось лору у цього створіння немає, це просто суміш козла, тигра, птаха та скорпіона, яка тут живе. Відразу впала в око неймовірна, за мірками гри, швидкість тварюки. Але подолав я його з першого разу, бос як бос, ідем далі. Події доповнення відбуваються на території саду темних коренів та міста Олачіль. Ми потрапили не просто в інший світ, а в далеке минуле. Час, коли Арторіас пішов боротися із безоднею, що поглинула ціле місто. На місці, де була битва з Сіфом, я зустрів Гриб. Це хресна мати місцевої принцеси. Вона нас якимось чином впізнала та попросила врятувати Елізабет від лап жахливої істоти. Принцесу я вже бачив у минулому, майбутньому. Коротше, після вбивства Гідри вона була в полоні Золотого Голема. Знайомими лісами я дійшов до мосту, де побачив Каламіта. Це дракон, якого боялись навіть боги, тому він ще досі живий. А ще в тіні стояв дивний чоловік у стильному костюмі. Це Честер. Він, як і ми, з майбутнього, тільки ще більш далекого. Було б цікаво глянути на світ Dark Souls, де технології таки розвинулись. Оскільки DLC не надто довге, я швидко прийшов до того самого Арторіаса. Один із 4 лицарів Гвіна, легендарний воїн, який зупинив безодню і врятував світ. Гарно сказано, але це все брехня. Насправді, я зустрічаю воїна, який вже повністю підвладний темряві. Хоч з'явився він максимально пафосно, а вигляд має просто нереально стильний. Та і тут Бабадзакі не хотів придумати нового і просто показав нам те, що ми вже бачили раніше. Арторіас є напівбогом, тому людського в ньому небагато, що і стало причиною його поразки. Послали його побороти безодню та причиною її утворення. Як бос, цей лицар просто легендарний, хоч я його і вбив з першого разу, але це був не просто бій, а танець. Мужик однією рукою тримав меч і виробляв такі пируети, що в мене текли слюні і тряслися піджилки. Я перший раз за гру прям вклався в бій і прожив його разом з персонажем. Уявляю, що б зі мною було, якби той був на піку своєї сили. Та зараз я можу лише йому вклонитися і визнати, що легенді про перемогу над безодною потрібен саме такий герой, як він. Тут є час пояснити, що взагалі відбувається в цьому місці.
Змій Каас, чорний хрін, підбурив жителів Олачіля розкопати могилу Мануса. Це той самий карлик, про якого всі забули. Коли роздавали душі повелителів, Манус знайшов темну душу і з її допомогою створив усіх людей. Але після пробудження він не зміг контролювати людяність всередині себе. Так утворилася безодня, яка почала пожирати душі жителів і перетворювати їх на монстрів. Наша задача закінчити те, що не вдалося Арторіусу, та зупинити Мануса. Мені дуже сподобалось, як передали масштаби катастрофи. Чим нижче ми спускаємось, тим більше навколо незрозумілої чорної жижі. Істоти, що колись були людьми, стають дедалі страшнішими, а атмосфера душить максимально. У пошуках могили Мануса я знову зустрів кішечку Альвіну. В минулому відео я згадував, що в Арторіаса були вірний пес і кішка. Зараз ця лапуська веде нас до зовсім ще малого Сіфа. Цуценя вижило тільки завдяки своєму господарю. Арторіас в останній момент, перед тим як остаточно піддатися темряві, накрив друга своїм щитом. Ми рятуємо його тут, у минулому, але думка про те, що саме ми вбили його у майбутньому, просто розриває мені серце. Ну і головна причина всіх бід – Манус. Тільки-но я зайшов за димку, як мене знову вхопила волохата рука монстра. І охо-хо, що він виробляє. Це просто незаконно робити таких швидких противників у такій повільній грі. За відчуттям це було навіть крутіше за бій з Арторіасом. Ця чорна мавпа просто витрала мною підлогу, а коли я майже зніс половину життів, а в нього їх 6666, натяк поняв, він просто харкнув мене чорною магією. Тут я згадав про підвіску, яку знайшов раніше, і з повною рішучістю пішов на реванш. Не скажу, що стало набагато легше, враховуючи те, що мій меч короткий, а коли Манус лютує, краще триматися від нього подалі. Та щось більш-менш виходило. Добре, що кількість естусів сприяло перемозі. Та і підвіска показала себе дуже ефективно, ще й неймовірно епічні моменти з нею виходило робити. Так потрохи я довів життя Мануса до нулю. Бій просто шикарний. DLC – це те, до чого я готовий повертатися і ще раз пройти цю гру. Отже, Манус мертвий, його темна душа у мене, принцеса врятована. Залишилося тільки вбити Каламіта. На місці битви з Арторіасом його подруга Сіарана облаштувала справжню могилу для полеглого воїна. Я вирішив віддати їй душу Арторіаса, за що в нагороду отримав її клинки. Далі шлях вів мене до останнього боса в Dark Souls – дракона Каламіта. Як битися з цією ящеркою, коли вона постійно літає, я взагалі не викупив, тому дуже швидко помер. За допомогою я пішов до ще одного ветерана Гвіна – велетня Гоха. Він подякував мені за те, що я нарешті дав спокій душі його друга Арторіаса. Не уявляю, що цей лучник витворяв у часи війни з драконами, але якщо він зараз, будучи сліпим, зміг по звуку вітру підбити найсильнішого з них, то мені стає трохи моторошно від його реальної сили. Хоча Каламіт більше не міг літати, здаватися просто так він не збирався. Носився по всій арені як дикий, плювався чорним вогнем та навіть намагався підняти мене телекінезом. Не знаю, чому боги його так сильно боялися, але мені вдалося забити його з першого разу. Ну і все. Ось таке коротеньке, але максимально насичене на лор та контент DLC. Перед тим як зустрітися з Гвіном, я хочу зайти в ще одне місце. Взагалі ця локація стала моєю найулюбленішою в цій грі. Вхід до неї надійно схований у велетенському дереві посеред чумного міста. Спустившись порожниною до самого низу, ми потрапляємо туди, де все починалося. Це землі, де колись з'явилося життя і де панували дракони. У вас колись було бажання поїхати кудись так далеко, щоб не бачити ні людей, ні цього світу? Просто засісти в місце, де вас ніхто не буде задовбувати. Саме таким вайбом мені віддається локація. Тут панує тиша, яку порушує лише величний хоровий спів на фоні. Дивлячись на череп колосальної істоти, яка колись тут жила, стає трохи не по собі. Гідра, що самотньо плаває в озері, навіює думки про справжні масштаби цього світу. Наскільки він великий, хто ще тут є? Повалене велетенське дерево дає відповідь на питання, чому зі склепу Ніту ми бачили шматок цього озера. Виявляється, усе королівство Лордран було побудоване прямо на вершинах цих титанічних дерев. Люди буквально жили над прірвою минулого. А вишенькою на торті стає єдиний дракон, який пережив війну і дожив до наших днів. Він не нападає, а просто спокійно запрошує у свій ковенант. Якщо виявити мінімальну дружелюбність, ми навіть самі можемо стати частково драконом. Все це змушує задуматись, а чи правильно повелителі душ вчинили з ними? Чи справді ця ера вогню так потрібна світу?
Можливо, було б краще повернути все до тих часів, коли світла ще не існувало, а була лише вічна напівтемрява і спокій. З такими думками я пішов у свій останній бій. Я пішов у місце, де спалахнуло перше полум'я. Я пішов зупинити Гвіна. Саме місце, де колись спалахнуло перше полум'я, дає чітко зрозуміти, наскільки потужним воно було на початку. Замість землі тут безкінечні дюни попелу, а споруди, збудовані богами, просто поплавились від колишніх температур. Тільки тут ти остаточно усвідомлюєш, вогонь згасає, і кінець уже зовсім близько. Шлях до Гвіна охороняють його вірні лицарі. Колись вони пішли за своїм лордом у саме пекло і згоріли живцем, коли той віддав останні сили на підтримку багаття. Тепер це лише порожні обладунки, що блукають у попелі. Сам бій – це чисте мистецтво. Гвін зустрічає нас без пафосних катсцен, він просто в сліпій люті кидається захищати єдине, що підтримує життя у створеному ним світі. Було б дуже круто сказати, що я його вбив з першого разу. Та хоч старий уже давно не в формі, жопу він мені розірвав не один раз. Тільки коли я прийняв той факт, що від колишньої могутності, як і від самого тіла Гвіна, залишились лише спогади, я зміг розслабитись. Далі бій пішов уже за моїми правилами. Я відбивав майже кожну його атаку, легко йшов від спроб мене схопити і кожним ударом доводив лорду. Тепер я вирішую долю цього світу. Після перемоги над батьком усіх богів та творцем Лордрану перед мною став вибір. Але відповідь я знав уже давно. Без жодних вагань я розвернувся і залишив це багаття згасати. Первісні змії одразу схилили голови і заприсяглися допомагати мені у створенні нового порядку. Я знаю, що вірити їм не варто, але зараз це не має значення. Тепер я не просто людина, яку боги закинули гнити у в'язниці. Я темний володар нового світу. Часу, де немає богів і вогню. Світу, де пануватимуть люди. Я починаю нову еру. Еру темряви. Але де є початок, там є і кінець. Ну що ж, от такий він перший Dark Souls. Десь ми бачимо геніальність Міядзакі, а в окремих місцях болт, який він клав на цю гру. Пройдуся по плюсах. Відкритий безшовний світ – це реально крута фішка. Кожна локація унікальна і грамотно вплетена в територію Лордрана. Мені дуже сподобалося після важкої локації побачити знайомі обличчя. Я справді прив'язався до Солера та Сігмаєра, і єдине про що шкодую, що не завершив їхні квести до кінця. Лор. Це окрема тема, комусь він подобається, комусь ні через те, що потрібно збирати інформацію по крупинкам. Мені зайшло читати описи всіх предметів і розбиратися в історії. Відчувається, що цей світ жив і до мене і буде жити ще багато років після. Ну і мінуси. Перший і самий важливий – це боси. Да, гра старенька і вони вже не викликають складності, але в Demon's Souls при всьому цьому кожен бос був унікальний і змушував хоч трошки подумати. Тут ж єдина правильна тактика – це бігти як варвар і бити боса з перервами на Естус. Тотальна копіпаста. Червоні дракони, ті ж самі персонажі, боси, які перекочували з демонів та схожі локації. Навіть всередині гри боси повторювалися всім, крім кольору, по декілька разів. Ну і загалом все. Дуже буду вдячний, якщо напишете в коментарях, чи сподобалось вам моє проходження Dark Souls, вліпите лайк цьому відео та підпишитесь на канал. Всім дякую за перегляд. До зустрічі!